Ховаючи під зовнішньою впевненістю неабияке хвилювання, згадує свій виступ на кастингу Катя. I won't forget to find them. I've got no... Этот режим, вот это вот спешка, спешка, спешка постоянно. Очень тяжело предвидеть вообще, что будет дальше происходить. Ну, то есть, как тяжело предвидеть? Мы ничего не знаем. Спать. Пройшовши суворі випробування тренувального табору, дівчина зрозуміла, тріумф на кастингу їй точно не допоможе. Адже сьогодні своє місце під сонцем треба виривати зубами. В даний момент моя ціль – попасти в ці 12 чоловік. І це те, чого б мені хотілося, тому уступати я нікому не буду. Романчук, я. Го. Давай. Спасибо. О, у него много альбомов. Придется теперь все послушать. Ой, а он отдельно сидит? Да, потому что мы его... Такого не было в прошлом году. Они потом будут, я думаю, меняться. Они будут меняться, конечно. Чьи люди, они будут выходить. Обалдеть! Он как одинокая волчица сидит. Ждет своих Нино. Ждет Нино. Вообще Голливуд! Вы посмотрите, какая красота! Вообще огонь-пожар! Класс! Красотка! Романчук, Катерина. Здравствуйте. Привіт, Катя. Я буду обирати сьогодні свою команду, свої категорії. Я вважаю, найкрасивіша категорія – дівчат. Ох, вже бач, як ця учениця я стоїш. Якого класу? Восьмого? Я переживаю просто немножко. Переживає, переживає. Ну, я зараз стану тигрицею. Ой, не потрібно. Краще заспівай гарно. Хорошо. Давай. Це початок. Круто. Бути першим завжди складно, давайте підтримаємо її. Do you remember 21st night September? Love was chasing a night of pretenders while we chasing a cloud away. Так, Настя. І я вважаю, що тобі треба її точно посадити за стіл. Вона дуже талановита, така цікава. Тяжело, і видиш, вже виходить. Ще ні, що вона видихла, знаєш? Так, тяжело їй виходити. Спасибо, друзья. Посадят. Не знаю, що вирішить Олег, ось, але я за те, щоб ти сіла за цей біленький стілець. Дуже дякую. А я скажу, у меня такой особой радости нету, как у моих коллег. Я сейчас объясню, почему. На этом этапе отбора
другая шкала требований, Катя. И момент того, что вот вы начали хорошо, но это очень без какого-то развития стало скучно. Обожаю его комментарии, четко по делу. Я дякую моїм колегам за критику. Але я не хочу тебе відпускати. Only blue talking love, remember.